7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського захисника поранено минулої доби на Донбасі. Ворог стріляв по позиціях ЗСУ з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися опорні пункти неподалік Лебединського, Новолуганського, Троїцького та Оріхового. Загалом за добу 5 ворожих обстрілів. Більше про ситуацію на фронті розкаже Ігор Левинок. Він побував у Зайцевому. Морозний і сонячний ранок. Селище Зайцеве на межі з окупованою Горлівкою. Періодично кришталеве повітря пронизують кулеметні черги. Ворог не припиняє відкривати вогонь. Попри те, що дуже багато місцевих мешканців зараз на вулиці, вони там пораються по своєму господарству. Ну, але такі умови війни. В частині селища, яку контролюють українські військові, залишилося зо 150 мирних жителів. Люди прагнуть до миру, втім тиші і спокою тут не було і нема. В супроводі армійців ми вирушаємо на нульові позиції. На відкритій місцевості посеред снігів солдати нам порадили не випробовувати зір ворожих стрільців. Доволі часто йдуть провокації, працюють снайперські групи. Скажіть, будь ласка, ну... Отака тут буденність, кажуть бійці. Нещодавно один з побратимів не вберігся, загинув. Ворог зовсім близько, навіть в окопах слід пригинатися. Пересуваємося на присідки, бо тут інакше не можна. Кілька хвилин назад ви чули вибух, це був підствольний гранатомет в нашу сторону. Дуже підступна тактика. Виманити, людина вилазить подивитися, і снайпер тим часом може поцілити, тому треба бути завжди на чеку. Та хлопці кажуть, якщо бойовики дуже дошкуляють, вони не мовчать. І на тому боці теж є втрати. Два тижні чи три тижні назад були такі хороші потери у них там. Ми їм там трошки дали. Ну і вчора теж у них потери були там по-любому. Просто що не до нас не доносять, ми то знаємо свою інформацію, те, що ми бачимо на власні очі. Часто ворог вдається до ганебної тактики. Кидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Україна домовляється про 3 нові ділянки розведення сил. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк в інтерв'ю Радіо Свобода. Йдеться про залізничний міст в районі Станиці Луганської, Новоселівку другу та пункт пропуску Гнутове. Втім, коли відбудеться черговий етап розведення та чи відбудеться він взагалі, наразі невідомо. І спершу це мають обговорити в Мінську, зазначив урядовець. В українця виявили коронавірус. Чоловік перебуває на борту лайнера Diamond Princess, що стоїть на карантині біля берегів Японії. У світі стрімко зростає кількість померлих від цієї недуги. Їх уже 910, заражених понад 40 тисяч. Докладніше у нашому матеріалі. На борту круїзного лайнера Diamond Princess, який стоїть на карантині поблизу японської Йокогами, ще шестеро людей заразилися новим коронавірусом. Загалом кількість тих, хто підхопив інфекцію на кораблі, сягнула 70. Серед них п'ятеро членів екіпажу – один українець і чотири філіппінці. Нагадаю, на лайнері близько 3700 людей. Громадян України серед них 25. Судно перебуватиме на карантині не менше як 2 тижні. Побільшало хворих на вірус нового типу і в Європі. В Іспанії зафіксували другий випадок зараження у громадянина Великої Британії на Майорці. Окрім того, в самому Сполученому Королівстві кількість заражених коронавірусом досягла 4 осіб. Тим часом у Піднебесній вірусу присвоїли тимчасову назву – абревіатуру NCP. Розшифровується як пневмонія, викликана новим різновидом коронавірусу. Тамтешні медики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше винайти вакцину проти захворювання. До речі, тому, хто зробить це першим, відомий китайський актор Джекі Чан пообіцяв 1 мільйон юанів грошової винагороди. Це близько 197 тисяч доларів. Тим часом влада Китаю заявила, що виділила на боротьбу із захворюванням 10 мільярдів доларів.
Нацгвардія і поліція розпочали цілодобове патрулювання у Мукачеві на прохання місцевої влади. Нагадаю, минулої п'ятниці там сталася стрілянина, двох чоловіків поранено. Напередодні на Закарпатті під час спецоперації затримали 7 членів банди. Їх підозрюють у перестрілці в Мукачеві. Підозрювані їхали 2 автівками. Біля посту Нижні Ворота їх зупинили правоохоронці. Чоловіки чинили опір, їх зрештою затримали. Ніхто не постраждав. Транспорт і зброю вилучили. Українські військові кораблі, які повернули з Росії, відремонтують. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Катер «Нікополь» та буксир «Яни Капу» доправлять на судноремонтний завод уже цього тижня, а катер «Бердянськ» трохи згодом. Нагадаю, захоплені військові кораблі передали Україні торік, 18 листопада, за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. Їх довелося буксирувати, адже судна повернули практично знищеними. Донині їх не відновлювали, бо проводили балістичну експертизу. Екіпажі цих кораблів 24 моряків звільнили із полону у вересні. У Кропивницькому демобілізований боєць другий рік поспіль годує безплатними обідами безхатченків. Що підштовхнуло його до такої доброчинності, дізналася Олена Бринза. Сергій Шиляєв демобілізувався з армії. Нині він військовий капелан, працює водієм. А зараз поспішає на залізничний вокзал із гарячими стравами, які приготував удома. Суп харчо, це овочі, це рис, звичайно, це гострі такі приправки. Тут курятина, от. Ну, жирочок, все як має бути, як вдома. Дуже смачне, дуже корисне. Ще вихідного вже другий рік Сергій годує безпритульних. Каже, сам знає, що таке нужденність. Майже 20 років тому поїхав підкорювати столицю. Тоді залишився без копійки та поневірявся на вокзалі. Колись я попав в такі обставини, от, і це був мій досвід, через який я пройшов, і це також було якимось поштовхом для того, щоб я почав цим займатися. Це тривога, це зневіра, ти нікому не потрібен. Над містом, де Сергій роздає безкоштовні обіди, завжди майорить український прапор із підписами бійців і волонтерів. Я з ним 3 десь рочки їздив на фронт як волонтер, капелан. А перед цим я ще був добровольцем на фронті, а перед тим я ще був на Майдані. Тому от якось отак. Нині на обіді 10 безпритульних. Сергій не лише годує нужденних, а й переконує їх змінити життя. Це потрібно для людей, для таких, як ми, малоімущих, малопотребних. Сьогодні душу поїсти, це не кожен дасть, не кожен це. Обіди Сергій влаштовує власним коштом. Інколи допомагають небайдужі містяни. І за час свого волонтерства чоловік переконав уже 3 безхатченків відмовитися від алкоголю та змінюватися, налагоджувати гідне життя. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Лос-Анджелесі вручили найпрестижнішу премію у світі кіно – «Оскара». Найкращим фільмом за версією Американської кіноакадемії стала стрічка південно-корейського автора Пон Джун-хо «Паразити». Окрім цього, зібрала статуетки за найкращу режисуру, оригінальний сценарій і також визнана найкращим іноземним фільмом. Премію за найкращу акторську роботу здобув Хоакін Фенікс, фільм «Джокер». Найкраща актриса Рене Зелвегер за стрічку «Джуді». Бред Піт дістав статуетку як найкращий актор другого плану за роль у фільмі «Одного разу в Голлівуді». Найкращою актрисою другого плану стала Лора Дерн за стрічку «Шлюбна історія». Найкращим анімаційним фільмом визнано кінцеву 4-ту історію іграшок. Історична драма «1917» отримала статуетки за найкращу операторську роботу, монтаж і звук. Я трохи спантеличений, я не з тих, хто любить озиратися назад, але ця подія змусила мене таке зробити. І я згадаю всіх моїх друзів, які допомогли мені зробити перший кадр, усіх чудових людей, кого я зустрів на своєму шляху сюди. Одного разу в Голлівуді, чи не так, це все задля моїх дітей, які привносять кольори у все, що я роблю. Обожнюю вас, дякую. А у Венеції стартував щорічний карнавал. На вулиці вийшли десятки людей в історичних костюмах, барвистих масках і головних уборах. Цьогорічна тема свята – гра, любов і безумство. У програмі концерти, конкурс на найкраще вбрання, традиційний політ ангела на площі Сан-Марко. За словами організаторів, цьогоріч туристів у місті на воді на чверть менше, через рекордний потоп, що накрив Венецію торік у листопаді. Карнавал триватиме 2 тижні і завершиться напередодні 40-денного посту до Великодня.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.